Ну, придется без остановок валить. Что ты высушишь сейчас? Сейчас уже все. Тут вариант таки домой валить. Ну, дома чаи, куи. Ой, ёпки. Ага, там по дорозі тем более нереально, потому что там всюди вода тече. Лучше потихоньку через ліс. Я тобі кажу. Ні-ні, по дорозі опасно. Там камні мокрі, ну його в бані, опаски елементарні. Ні-ні, там нормально. Потихоньку спустимося. Ну, якщо поїдемо по дорозі, будемо всі мокрі до пояса. А ще й витрясені. Там дорожка не сильно вкатана, там немає бути такого навіть. Тут просто народ ходить, їздить. Тут машини вон редукторами грибуть. Тут річка, а не дорога. Знаєш? Тут трошки багно. На старті трава кончається і там далі нормально. Believe me. Там от тут конець буде чись. Стрьомно. До них не добралися суруби. А тут буки, тут 30-летки стоять. 30-40, не більше. Да. Да, ліс точно є цей. Як стіна. Сонце їх підсвічує, вони такі світлі. Цей час щось я призабув. Тут трішки розвезло.
Светло, сонечко. По дорозі без нас вже мозги витрясли. У всякому разі мене точно. Мене б навіть сіт не спав.